Про русняве скиглення щодо атакамсів, про наступ на Авдіївському напрямку та херсонські простори поговоримо із нашим співрозмовником. Сьогодні це Михайло Жирохов, воєнний експерт, історик. Пане Михайло, наші вітання. Добрий вечір. І запитання ось яке. Чому багато хто з експертів військових Авдіївку, те, що відбувається зараз на Авдіївському напрямку, називають другим Бахмутом? Чи коректне таке порівняння? Абсолютно точно воно коректне, тому що хід бойових дій, він однаковий. Зараз намагання йти фланговими ударами, а потім перехід до м'ясних штурмів, до вуличних боїв. Поки що до вуличних боїв росіяни не перейшли, але флангові удари, вони один к одному повторюють ситуацію біля Бахмуту осені того року. Але якщо говорити про Авдіївку, насправді там достатньо укріплені позиції. Ми готувалися до такого з 2014-15 років. Наскільки ефективним може виявитися наступ росіян саме на тому напрямку? Ну, розумієте, там невеликі відстані, і тому потенційно російський наступ, він дуже небезпечний. До того ж, росіяни зараз масово використовують авіацію і коригуємо бомби. Це 500-кілограмові, навіть 1500-кілограмові бомби, які досить ефективні проти, на жаль, досить ефективні проти цієї фортифікації, яка там споруджена, ну, майже за 9 років. Ми бачимо, яку кількість техніки за ці кілька днів українці знищили. Ми бачимо, що 5 літаків та на тому напрямку було знищено, і це говорить так само про активізацію дій Росії. Ось така активна протидія, активна фаза війни. Чим вона може загрожувати саме цьому напрямку? Ну, чисто теоретично росіяни хочуть взяти Авдіївку. Хоча з військової точки зору це не має ніякого значення, тому що, ну, вирівняють вони лінію фронту, а далі йде друга і третя лінія укріплень, за якими, ну неможливо далі розвинути наступ. Тому ці наступи, ще раз повторюсь, перш за все політичні, тому що до кінця року Путіну і його генералам потрібно показати хоч якийсь результат. Знову ж таки, близькість Донецька до Авдіївки, наскільки вона може становити небезпеку з нашої точки зору, з точки зору атаки, контратак українських військ? А саме з напрямку Донецька там найбільше фортифікація, царська охота, там бої йдуть з 15-го року, 17-го, 19-го. І звідти вони намагались наступати з лютого 22-го, але знову ж таки обламались повністю, і наступати звідти вони не будуть взагалі. Зараз виключно флангові удари. Те, як українці зустріли ворога на Авдіївську напрямку, це говорить про те, що ми знали про такі плани, ми були готові до такої зустрічі, ну і зрештою кількість утилізованих та знищеної техніки зайвий раз це підкреслює. Там питання в тому, що наступ для бронетехніки всього декілька доріг. Чому це не врахували росіяни, не зрозуміло. Це було, ну, очевидно, навіть якщо подивитись на карту, там 2-3 польові дороги, які прострілюються, які заміновані, які, ну, тобто ці втрати, вони повинні були розуміти, що так просто це не пройде. Тим паче, що українська артилерія, це не та артилерія, яка була в лютому 22-го року. Чому саме ворог не рахується з втратами саме техніки? Тому що за останні часи там Сонцепьок, Тори, вони не так часто нами були знищені. А більша частина знищених – це, перш за все, БМП, бронетранспортери і легкі МТЛБ. Оці сонцепьоки, артилерія, вони не такому кількості знищені. І це проходить від тої тактики. Тобто вони на 10-15 броньованих машинах доїжджають до лісополоси, висаджують піхоту і повертаються обратно. Але це під вогнем української артилерії. Тому доїжджають там 7-8.
І на обратному шляху ще дві машини, дві-три машини підриваються або на мінах, або артилерія, або зброси з дронів. Ну, це комплексна така робота. Через півгодини вони повертаються. Знову 10 машин, знову втрати. Але те, що вони роблять, вони висаджують десант, який намагається закріпитися в лісополосі. І в деяких місцях їм це вдається, за рахунок чого, що їх багато доїжджає. На все не вистачає просто снарядів артилерії для того, щоб знищити при підході. Пане Михайло, Авдіївський напрямок, атака, на цьому фоні результативне використання атакамсів відбулося. Як вважаєте, те, що цими ракетами далекобійними були вражені аеропорти в Луганську та в Бердянську, це саме ті місця, з яких могло бути і підсилення напрямку наступу ворога на Авдіївську? Чи це все ж таки стратегічне наше влучання, яке змінить ситуацію, розклад сил на південному напрямку? На жаль, кардинально це не змінить, тому що удар нанесений по армійській авіації, це вертольоти, а основний зараз удар несуть літачки. Літачки, які скидують ці 500-кілограмові бомби. І, на жаль, аеродроми базування, вони знаходяться поза межею використання атакамців, принаймні тих модифікацій, які зараз є у нас. Знову ж таки, атакамс далі буде використовуватись, але ефект несподіванки, він вже втрачений. І росіяни будуть свої склади, командні пункти, вони намагатися їх перенести. І перенести не на 165 кілометрів, як радіус дії атакамців, а на всі 300. Тому що не можна говорити, що російські генерали не розуміють, що наступним кроком буде передача атакамсів з дальністю ураження 300 кілометрів. Звісно, що армійська авіація відіграє важливу роль. Це евакуація поранених, це удари протитанковими ракетами, але так, щоб їх дуже замітно було на полі бою, я би не сказав, але в будь-якому випадку це втрати, це неможливість росіянам допомогти в такі, знаєте, моменти, коли ця авіація потрібна. Знову ж таки, медійна складова, потрібно розуміти, що використання таких ракет, воно визиває у росіян такий гнів і таке недолуге ставлення. Знаєте, я навіть Путін був вимушений сказати, що от зачем передали атакамси, не потрібно їх було, заберіть обратно. Це така собі, знаєте, реакція політика зовсім. Яка багато про що говорить. Так, вона говорить багато, що це не стільки зброя, скільки ось такий символ допомоги Сполучених Штатів, який буде продовжуватися на. Пане Михайло, виправте мене, але ж 165 кілометрів ці атакамси, які ми зараз вперше використали в цій війні, вони касетного типу і вони, як правило, були призначені для використання по живій силі противника. Те, що ми використали це. А чи не тільки? Чи це нормальне використання касетні боєприпаси по техніці? Атакамси, вони призначені для знищення вертольотів, літаків на аеродромах та легкоброньованої техніки. Тому що оця касета, вона важить 1,5 кілограма і зроблена з вольфраму, який пробиває легку броню, танк він не проб'є, але легку броню вона носить такі, практично вона її знищує або робить її не ремонтно здатною надалі. Якому напрямку, як вважаєте, атакамси зараз найбільше загрожують з точки зору противника? З точки зору противника, я думаю, що наступною цілею вони думають, що буде аеродром Джанкой, там, де знаходиться більша частина армійської авіації, яку вони вважали досі, що вона недосяжна ні для Storm Shadow, ні для інших, тому вони там більш-менш вольготно себе почувають. І думаю, зараз йде масована евакуація десь в лиф окупованого Криму або взагалі на територію Ростовської області.
Коли ви говорите про Джанкойський аеродром, маєте на увазі все ж таки тактичну авіацію у вигляді вертольотів чи літаки, які скидають бомби на Авдіївку? На жаль, аеродроми, де базуються літаки, вони для атакамців на станом на зараз недоступні. Ну, я маю на увазі, вони знаходяться в глибині окупованого Криму, далі, ніж ми можемо потрапити зараз. Зрозуміло. Пане Михайло, і ще одна подія, яка відбулася за ці кілька днів. Ми маємо побічне, але підтвердження, що українські збройні сили висадилися на лівому березі трошки вище Херсона, вище Олешків і заволоділи там плацдармом. Це, як вважаєте, це тактична хитрість, аби відволікти противника від Авдіївського напрямку? Чи настав час осіннього походу на Крим херсонськими степами? Такі спроби висадки на лівому березі, вони останні півроку були постійними. І те, що зараз вдалося закріпитися, це один з варіантів розвитку подій. Поки що ми не маємо офіційного підтвердження, звісно. А друге, ми не маємо підтвердження того, що туди почали перекидувати броньовану техніку. Як тільки, крім піхоти, на цьому плацдармі з'явиться броньована техніка, а в ідеалі танки, тоді можна буде говорити про те, що це один з таких ділянок фронту, яка може стати гарячою. Зараз це виглядає як розвідувальна диверсійна така висадка з метою відволікання цілей росіян, але це не виглядає дуже небезпечним з точки зору російського командування, і тому що вони до цього відбивали такі ж спроби. Тому подивимось, як буде розвиватися ситуація в динаміці. Пане Михайло, дякую вам.